зацікавленість до лікування, особливості нашого організму виникли ще в дитинстві. У школі, особливо в період пандемії, помітила, як складно і часто хворіють маленькі діти. До того ж, звернула увагу про прохання про матеріальну допомогу на лікування за кордоном. Моя заповітна мрія – це допомагати людям в Україні, на нашій рідній землі, аби якомога більше людей отримували вчасну та якісну медичну допомогу. Мої бажання підтвердились під час війни з Росією. Спостерігаючи за жорстокими діями, я остаточно переконана, що хочу допомагати людям. Визначившись із професією та цілями в житті, я довго обирала медичні заклади, але переконана, що саме Одеський національний медичний університет стане ідеальним початком моєї професійної діяльності. Насамперед, це навчальний заклад, який має свою історію більш 120 років, висококваліфікованих спеціалістів та поєднання новітніх технологій. Окрім навчання, я беру активну участь у конференціях студентського наукового товариства. Одеський національний медичний університет стане ідеальним початком професійної кар'єри. До того ж, жити і навчатись у славному місті Одеса – це не тільки приємно, але й почесно.